Дякую. Дякую. Так собі. Так. Собі. Так. Собі. Як ти? Так собі. Як ти? Як? Будь ласка. Будь. Ласка. Ласка. Будь. Будь ласка. Дякую. Будь ласка. Будь ласка. Непогано. Погано. Не. Погано. Дуже добре. Дуже. Добре, де ти зараз? Добре. Де ти зараз? Як справи? Як справи? Як справи? Як справи? Вікторія. Чиє? Шапка. Будинок. Дякую. Будинок. Як справи? Добре. Як? Як справи? Добре. Як справи? Добре. Будь ласка. Будь ласка. Справи. Добре. Як справи? Добре. Хочу. Погано. Суп. Він. М'ясо. Як справи, так собі. Справи. Так.
Мені теж. Добре, де ти зараз? Добре. Зараз. Дуже приємно. Мені теж дуже приємно. Мені. Син. Добре. Дуже приємно. Мені теж. Дуже. Мені. Теж. Вибачте, але я не Вікторія. Вибачте, але я не Вікторія. Не. Не. Вікторія. Дякую, будь ласка. Будь. Мене звуть Вікторія, а мене звуть Віктор. Мене. Звуть. Вікторія. А. Мене. Звуть. Віктор. Ви Віктор. Віктор. Як мене звуть? Мене звуть Віктор. Як мене звуть? Мене звуть Віктор. Мене. Звуть. Мене. Звуть. Віктор. Будь ласка. Будь ласка.